кримінальна відповідальність за заперечення Голодомору. Законопроект з такою ініціативою зареєстрували націоналісти. Автор документу – народний депутат, свободівець Андрій Іллєнко. Нардеп переконаний, заперечення геноциду української нації – це виправдання катів та підготовка до нових злочинів проти України. Тож вимагає якнайшвидшої ухвали законопроекту. Такі питання, як геноцид, в даному випадку геноцид українського народу, повинні бути, скажімо, визнані такими, що публічне заперечення, власне, факту геноциду, публічне глумління над пам'яттю мільйонів загиблих має вважатися кримінальним злочином. Запровадження суворої кримінальної відповідальності за публічне заперечення Голодомору як геноциду української нації є одним з пунктів свободівської програми захисту українців.